Здравствуйте, мене звати Наталя, я перукар салону краси Кураж. І сьогодні я вам покажу накрутку на довгому волосі. Є безліч накруток, але сьогодні ми накрутимо волосся на конусну плойку. Наше підготовлене волосся ми будемо кладати в американську хвилю, так як зараз це дуже актуально, всі голівудські зірки носять такі зачіски. Ми беремо засідь для укладання волосся, щоб наша хвиля добре трималася. За допомогою плойки ми зробили чудову накрутку. Дівчина, звичайно, може ходити із такою зачіскою, але ми можемо за декілька хвилин і кількох шпилек перетворити її на вечірню зачіску. Будьте красивими! До зустрічі!